Прокуратура судиться з Миколинецькою громадою через синагогу. Будівля в аварійному стані. Британський боєць вивчає українську мову, щоб краще виконувати бойові завдання. Обласна бібліотека отримала нові книжки шрифтом Брайля. Які це твори? Це синагога у селі Струсів Теребовлянської громади. Тут розбиті вікна і двері, зруйновані дах та стіни. У середині будівлі – сміття. А так святиня виглядала наприкінці 18 століття. Це фото нам показав місцевий краєзнавець Андрій Капуста. Дуже цікава стара світлина. Вона засвідчує стан синагоги в Струсові станом на 1870 рік. Це унікальна стара світлина. На ній видно головний вхід, портал головних дверей, а ліворуч від синагоги є прибудова, якої зараз не існує. В християнській традиції та прибудова називалася бабинець, місце, де під час богослужіння збиралися жінки. А під час Другої світової, так як я почув з розповідей старожили, оця частина була зруйнована німецькими окупантами. Зараз там видно обламані такі стіни. Олександр Геллер – представник єдиної єврейської родини, яка мешкає у Струсові. Чоловік розповідає, раніше до синагоги приходили члени общини з Варваринець, Різдвян, Дарахова. Синагога – це ж була гміна. Це ж була гміна. І ходили, синагога була тільки тут, в Струсові. Це було велике приміщення, ще було дві добудови. Було дві добудови, там була міква. Це такий, як вам пояснити, басейн ритуальний. Там перед святами великими, там окуналися в воду. Фактично в нас працювало до 41-го року. За Союзом там колись був столярний цех. Столярний цех від Миколинецької меблевої фабрики у приміщенні синагоги знаходився більше 60 років та проіснував до 2008 року, розповів колишній директор підприємства Василь Дідух. Тоді рішенням виконкому синагогу передали на баланс Трусівської сільської ради. 2 роки тому, під час приєднання Струсова до Миколинецької громади, ця сільська рада була ліквідована. Тоді об'єкти та повноваження перейшли до Миколинецької селищної ради. Однак синагоги в переліку цих об'єктів не було, каже староста Струсова Людмила Дзвінка. Струсівська синагога є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповідає фахівець з питань охорони культурної спадщини області Ярослав Пелехатий. Миколинецька селищна рада повинна взяти споруду на баланс та вжити заходів, щоб запобігти подальшій руйнації, каже Ярослав Пелехатий. Миколинецька селищна рада повинна би, перш за все, укласти охоронний договір, визначитися з тими заходами, необхідними для збереження цієї пам'ятки, виготовити цю науково-проєктну документацію разом з кошторисами і хоча б виконати ліквідацію аварійного стану дахів. Тому що якщо не буде ліквідовано аварійного стану дахів, та будівля далі буде руйнуватися і буде нищитися сама пам'ятка. Для того, щоб взяти споруду на баланс Миколинецької селищної ради, знадобиться не менше року, каже голова цієї громади Іван Слободян. Це приміщення, по якій причині, не знаю, воно не було взяте на баланс цього сільської ради Струсова. Для цього, щоб ми могли якимось чином впливати на той стан даної споруди, нам найперше потрібно взяти цю споруду на баланс. Виготовити інвентарний паспорт, тоді зареєструвати в державного реєстратора, поставити на облік дану споруду як безхозну і після цього дати об'яву в засобах масової інформації. Може хтось із якихось власників знайдеться і виставить нам свої там претензії на право власності. Ми трошки зробили неправильно, бо інвентарний паспорт не був виготовлений, а ми дали зразу об'яву в засоби масової інформації. І зараз прокуратура до нас звернулася по такому питанні, що ми порушили послідовність ходу взяття на баланс даної споруди.
За словами Івана Слободяна, необхідно провести капітальний ремонт. На це треба приблизно 10 мільйонів гривень. Таких грошей у бюджеті немає, каже Іван Слободян. За його словами, щоб розпочати реконструкцію синагоги та залучити додаткові кошти, звернулися до Всеукраїнського єврейського благодійного фонду. Наразі відповіді не отримали. Щоб відновити споруду, Теребовлянська окружна прокуратура подала позов до суду, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька. Теребовлянська окружна прокуратура подала позов до суду в інтересах держави до Миколинецької селищної ради про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити дії, спрямовані на набуття права власності на безхазяйне майно, будівлю синагоги 19 століття. Відсутність власника впродовж тривалого часу унеможливлює укладення охоронного договору органом охорони культурної спадщини і проведення якихось реставраційних робіт. Теребовлянський окружний адміністративний суд відкрив провадження у цій справі, каже Леся Гурецька. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. I've been writing that every day, four times a day. Wow. Так розпочався перший урок української мови у військового з Великобританії Пола Огілві. Чоловік показує, що вже вміє. Null, один, два, три, чотири, один, два. 3 4 5 6 7 8 9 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
поранення. Тепер лікується у тернопільській лікарні. Я вивчаю українську, тому що збираюся повернутися до свого підрозділу. Мій підрозділ поніс великі втрати. Зараз там вже не так багато людей, які розмовляють англійською. Тому я повинен розмовляти українською з своїми побратимами. Так я буду більш ефективний у виконанні бойових завдань. Пол каже, почав вивчати алфавіт самостійно 10 років тому. Також він користується трьома мобільними додатками для вивчення української. This one's good for apps for the language. Це тут він саме алфавіт вивчає. And this one, which is going to be on my language, which is like thirst words, is good. You can go. А це слова вивчаються. So you can say. Добрий ранок. This one I used before. Вибачте. Вибачте. Yeah. Дуже дякую. Дуже дякую. З Полом безкоштовно займається Віра Грабчук. Дівчина розмовляє двома мовами. Каже, рік практикувала англійську в Америці, а українська її рідна мова. Він вже знає і алфавіт, і вміє рахувати. І мені дуже приємно, що в нас вже навіть якась база є. Я думаю, що дуже скоро ми вже будемо говорити цілими реченнями зв'язано. Я буду відмінки його навчати. Я думаю, що програму я складу найближчим часом. Я хочу запитати в нього, які конкретно фрази, можливо, будуть йому потрібні при виконанні бойових завдань, аби він собі завчив ті фрази, бо, можливо, у нас не буде часу так ґрунтовно вивчити мову, але ми вивчимо найважливіше. Організувати уроки української мови Полу допоміг волонтер Ярослав Колодій. Він виклав відео у Фейсбуці, у якому розповів про бажання Пола вивчати українську. Скільки ми зустрічаємося, він завжди просить, щоб щось сказати, як це по-українськи, як це по-українськи. І він був дуже захоплений духом українським, українських бійців, з якими він воював. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. 14 нових книжок шрифтом Брайля можна прочитати в обласній науковій універсальній бібліотеці. Це твори українських та іноземних авторів, каже бібліотекарка Ірина Капуста. Це був Гаррі Поттер, Чудове чудовисько. Їх всіх дуже полюбляють. Нам надзвичайно важливо, щоб приходили ці книжки. Вони до нас надходять з благодійної організації «Фонд родини Не читайло» та Національного університету «Львівська політехніка». Нам надзвичайно важливо, щоб вони до нас приходили, адже у нас є родини, чиї діти читають шрифтом Брайля. Крім того, у нас ще є віртуальна виставка, де всі можуть ознайомитися з книжками, які до нас надійшли. Одну з цих книг вже почала читати тернополянка Наталя Журихіна. Каже, загалом прочитала тут вже 40 книжок шрифтом Брайля. Чорна-чорна курка читала. Приходжу читати сюди брайлівські книжки. Зараз я читаю «Чудове чудовисько».
І зараз читаю «Річка, що тече навспак». Ірина Капуста каже, в обласній науковій універсальній бібліотеці є 80 книжок шрифтом Брайля. Ознайомитися з ними можна на віртуальній виставці. Це відео відзняв командир роти 3-ї окремої танкової залізної бригади зі Збаража Олександр Саричев. Раніше чоловік був командиром екіпажу танка Т-84 «Оплот». За його словами, таких на озброєнні ЗСУ всього 6. Він один з найкращих в світі, тому що він досконалий. Тобто там збалансована система, він не, якщо взяти по танках, які будуються в світі, він середній танк. Тому він більш маневреніший і більш швидший, чим його аналоги в інших країнах світу. Фото чоловіка із цим танком потрапило на обкладинку одного із матеріалів Forbes. Це був шок, тому що це почали скидувати з різних телеграм-пабліків, з Фейсбуку, і ніхто не міг зрозуміти, що відбулося, тому що воно, це була просто обкладинка на фото на Фейсбуці. А в кінцевому результаті він попав в один з найкращих журналів світу. Зараз Олександр боронить Україну на Харківсько-Луганському напрямку. Пригадує найважчі бої, у яких довелось брати участь, за село Довгеньке Ізюмського району. Каже, тоді російські військові 12 годин безперервно обстрілювали українські позиції з усього озброєння, яке мали. Проте наші захисники вистояли і утримали оборону населеного пункту. Екіпаж Олександра тоді знищив 3 російських танки. Чоловік воює з 2014 року. Каже, до цього був на Євромайдані разом із Героєм Небесної Сотні Устимом Голоднюком. 23 листопада я приїхав в Київ і вже біля монумента Незалежності ми зустрілися з Устимом. Він вже на той час був в охороні, в стелі. І каже, все, давай до мене. Та й все, то й ми з того моменту були разом. Потім побиття, потім Рушевського, а потім похорони і початок війни. Коли почалося повномасштабне російське вторгнення, чоловік без роздумів повернувся на фронт. 22 лютого, коли президент України підписав указ про резерв, про мобілізацію резерву першої черги, я вже був в воєнкоматі. Я міг поїхати з України. 22 числа мені мама мене сльозами просила, вона мене з хати виганяла, тільки сину їдь звідси. А я казав, я не можу. Олександр розповідає, найстрашніше було, коли росіяни підбили його танк Т-72. Мій механік-водій на той момент залишався в танку. Танк уже горів, і я розумів, що на лінії, там, де стояв танк, я його достати не можу, тому що йшов постійний обстріл. І я біг вже до свого командира старшого, просив, давайте танка, давайте будемо відтягувати, щоб достати його. А в той момент він там ззаді чигирлика вже за нами, він виліз з нього. Після цього, каже чоловік, намагаються з побратимами знімати якнайбільше відео. Ми почали знімати все своє життя. Ось кожен момент, кожен обстріл, ну навіть якщо він буде останній, він залишиться. Залишиться в хмарі. От, і потім чи діти, чи батьки зможуть зайти і подивитися. Частину відео Олександр публікує у соцмережах. Ось це, каже, відзняв після російського обстрілу. Ми нагло, ми приїжджали вплоть до їхніх позицій, коригували нашу артилерію, і кожен наш виїзд – це мінус один їхній танк. Вже коли ми приїхали в наступний раз, вони нас чекали. І ми взлетіли, ми тільки встигли підлетіти до них, як танк, там, ну, дальність метрів 600. Просто що не вміють вони стріляти, або не прийшовши наш час, він не попав, він розірвався в деревах збоку. І після цього ми ж від'їхали, вже все, виїхали трошки далі, вернули дрони. Все, адреналіну купа. Включили музику і стояли, танцювали на блокпості. За допомогою соцмереж танкіст також збирає гроші на потреби свого підрозділу. Люди повинні знати, що ми не розважаємося, що ми не просто сидимо, байдикуємо, а ми дійсно працюємо і захищаємо нашу країну. Не тільки для себе, але й для всіх них. Цивільних чоловік просить вірити в Збройні Сили України та допомагати нашим військовим. Володимир Великий її хрестив, так ми її відспіваємо, цю орду. І я більш впевнений, що це відбудеться. Відбудеться це нашими силами. Тому що якби там вони не пробували розказати, що вони воюють з НАТО. Так, вони воюють з деяким натовським озброєнням, але вони воюють з українцями. Вірте в Бога, вірте в ЗСУ. В ЗСУ завжди на захисті вашого спокою. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.